Богдана Казанжи – вчителька англійської мови. У вільний час займається танцями, грає на гітарі і співає, пише вірші і музику. На творчість надихають рідні люди, весна і осінь. Доброго ранку. Доброго ранку, Олена. Не вперше ми вже зустрічаємося в нашій ранковій студії. Якось тебе якось незвично бачити навіть без гітари. Як це так? Взагалі на презентації цього збірника будеш співати, будеш щось виконувати чи ні? Звичайно, пісні – це величезна частина моєї творчості. Іноді я ходжу без гітари, таке трапляється. Але це не означає, що я забуваю про свої пісні. Вони так само мої діти, як і мої вірші. Якщо трішки зупинитися на самому збірнику, взагалі, про що ти пишеш, про що всі ці вірші? Всі мої вірші на філософські теми, більш за все тобто я… Тобто різні, зовсім різні, так? Так, вони різні, вони про різні філософські аспекти нашого життя, про те, що хвилює, мабуть, кожну людину у цьому світі. Тому що, які ми б не були різні, все одно є щось таке важливе, що об'єднує усіх нас. Що допомагає писати? Чи можете написати, наприклад, без натхнення того ж, так, потрібно написати. От, зокрема, для того, щоб створити збірник, потрібно чимало віршів написати. А от це ж або дуже багато натхнення, або дуже багато велике бажання було саме видати збірник. Що перемогло? На початку це було бажання. Бажання взагалі писати, тому що я вже багато разів розповідала, був такий період, коли не писала взагалі. Це було 2 роки, і це було дуже тяжко для мене. Я намагалася щось створити, але в мене не виходило. Ось знову про натхнення. Потім, як я кажу, відкрилася якась чакра до космосу, і вірші почали приходити майже кожного дня. Коли я зрозуміла, що це ось таке постійне явище, яким я насолоджуюся, так, то я вирішила, що треба якось це продовжити, якось надати цьому нове життя. Коли виникло бажання вже видати збірник? Мабуть, ще весною. Весна, літо, якось так. Я зрозуміла, що в мене вже досить багато творів. Мене почали люди запитувати, а чи немає збірки, де можна почитати все, що ти пишеш? І я зрозуміла, що це потрібно. І помаленьку, невеличкими кроками я почала рухатися до своєї мети. Угу. Хто більше спонукав? Батьки, мабуть, так? Я просто дуже-дуже їм щиро вдячна за те, що вони з моєю нерішучістю постійно були поруч і казала, коли ти вже віднесеш свої вірші, коли ти вже цим займешся, коли ти сядеш, об'єднаєш їх разом і буде вже щось з ними робити. Якби не вони, цієї збірки б тут зараз не було. Я знаю, що в тебе вже є читачі, так? Збірка лише виходить, але читачі вже є. Як ти тримаєш цю аудиторію? Завдяки соціальним мережам. Ось тут треба сказати, що це дуже зручно. Це і акаунт в Інстаграмі, і профіль на Фейсбуці. Також викладаю свої вірші на сайті Стихіру і знаходжу там ось цей фідбек від своїх читачів. Це дуже важливо для мене. Можливо, що б ти хотіла передати своїм читачам, розповісти, чому варто обов'язково завітати на презентацію збірки? Навіть не буду казати обов'язково чи ні, я хочу, щоб головне це було ваше щире бажання туди завітати. Дійсно, аудиторія вже велика і мені це дуже приємно, коли мене постійно запитують, а коли ж там вечір, а коли прийти, боже, це так круто, що в тебе буде презентація. Я краще побажаю, щоб вірші, якщо дійсно вам приємно їх читати, щоб вони були для вас не лише текстом, не лише гарним текстом, щоб це було щось таке тепле, необхідне, те, що вас рятує тоді, коли вам важко, і те, що подвоює вашу радість, коли вона до вас приходить. Ми так багато говоримо про вірші, говоримо про натхнення, і не можу не попросити тебе щось нам зачитати, для того, щоб також і наші глядачі, хто лише прокинулися ще більше, заслухалися, так? А хто вже давно прокинувся з нами 7-ї ранку, ті навпаки, заспокоїлись, можливо. І задоволенням це зроблю. Проблема моя лише в тому, що свої вірші я ніколи не знаю на пам'ять. Їх дуже це, багато. Це проблема багатьох творчих людей. Так? Коли я вилила це все на аркуші у телефон, то я просто забуваю, бо це неможливо було вмістити. Хочу зачитати вірш, який, до речі, не читала жодного разу ні в ефірі, ні на своїх презентаціях. Називається він «Істина». Лежать і думать. Вот привычка. Давно бы спать пора, но нет. К воротам истины, отмычки, ищу сквозь дымку дней и лет.
Напрасних в жизни нет ошибок, напрасных встреч, пустых разлук. Среди тепла родных улыбок не избежать душевных мук. Не избежать проблем и стрессов, но их легко преодолеть, когда за чашечкой эспрессо есть с кем под вечер посидеть. Когда с работы ждешь кого-то и для семьи печешь пирог, когда важна твоя забота тем, с кем прошел ты 100 дорог. Когда твой друг предать посмеет, прости его, шагай вперед, твои страдания развеет тот, кто тебя с работы ждет. Кого-то муж, кого-то дети, кого родители и пес. Они счастливее всех на свете, ты луч тепла в их жизнь принес. Принес лишь тем, что просто дышишь, что просто ты на свете есть. От них ни правды не услышишь, им чужды зависть, ревность, лесть. Преодолев насмешки, слухи, обман и тысячи дорог, сидишь ты на уютной кухне, ешь мамин яблочный пирог. Зачем же в истине копаться? Ведь смысл ее предельно прост. Легко счастливым оставаться, когда в любовь ведет твой мост. Круто, дійсно круто. Але знову ж таки, тут про любов не лише там між чоловіком і жінкою, так, а й між дітьми та батьками. Те, що ми, мабуть, часто не помічаємо, те, що для нас вже звиклось, так? Ми взагалі дуже часто не помічаємо любов у повсякденному житті. І дійсно, треба не забувати, що існує не лише кохання між чоловіком та жінкою, між хлопцем та дівчиною. Є любов, любов у розумінні чогось Божого, чогось вищого. І це існує між нами усіма, між навіть незнайомими людьми. Треба вчитися помічати це, треба відчувати це. І тільки тоді життя має сенс. Тільки коли ти це не просто розумієш, а відчуваєш кожною клітиночкою своєї душі. Така пауза творча. Це точно для філософських роздумів, так, для задумання. Скажи, будь ласка, оце ми зараз бачимо в твоїх руках поетичну збірку. Чи означає це, що, можливо, зовсім скоро ти надихнешся? І я знаю, що в тебе вже є багато пісень, саме музики на ці всі вірші. Чи буде ще і, наприклад, музичний збірник? Я мрію про це. В мене взагалі вже оформлене авторське право на перший альбом «О вічній вісні». І це ще один великий для мене проєкт. Це якось оформити ці пісні, можливо, музично їх якось змінити, зробити їх більш цікавими. І поділитися ними на просторі інтернету, можливо, на YouTube. Тобто це величезний мій план, моя мрія. Ми все бачимо світлини, це презентація саме цієї збірки, так? І хочеться нагадати нашим глядачам, що вони також мають можливість завітати на презентацію збірки, яка відбудеться зовсім скоро, а саме вже 12 лютого, так? Саме так. На цих світлинах були фотографії із презентації моєї збірки у молодіжному просторі, це обласна бібліотека юнацтва. Було дуже цікаво поспілкуватися з молоддю і побачити, що їм так само, як і дорослим, цікава моя творчість. А усіх інших я хочу запросити цієї середи, 12 лютого, о 18 годині, у виставкову залу. Саме там відбудеться презентація моєї першої поетичної збірки. Я сподіваюся, що на цьому заході вам буде затишно та радісно. Будемо грітися такими справжніми зимовими вечорами, так? Саме так. На вас, Олена, також буду дуже чекати. Якщо вийде, будь ласка, завітайте до мене, я буду дуже рада. Дякую. Ну, хочеться ще раз нагадати, що в нашій студії сьогодні була Богдана Казанжи, це поетеса та композиторка. Сьогодні ми говорили про збірку віршів «Рассвет в ночному небі», презентація якої відбудеться зовсім скоро. Вже були декілька презентацій, але у вас є можливість ще раз завітати саме 12 грудня.